Почути проблематику, з якою зустрічається молодь, дати пораду у тому чи іншому питанні та напрацювати шляхи для вирішення їх на законодавчому рівні. Молодь Хмельницького зустрілась із народним депутатом України Сергієм Лабазюком. Я мала нагоду поспілкуватися з Сергієм Петровичем раніше, і насправді дуже багато цікавих ідей після зустрічі виникало і по ходу зустрічі. Тому привела сьогодні багато студентів, думаю, вони щось цікаве запропонують. І буде взагалі і дискусія, і діалог цікавий. Зустріч мала неформальний характер. Спілкування відбувалось у молодіжному парку. Цвіт нашої нації наразі турбує питання працевлаштування. А ще, як зізнаються майбутні фахівці, зараз роботодавець хоче і молодого спеціаліста, і щоб він одразу після вишу був із досвідом. Хотілося б належного працевлаштування і, звичайно, належного заробітку, щоб... був з тим працювати, скажімо так. Всі хочуть досвіду, хоча я навіть проблематика є навіть старшої молоді, якщо вже більше 30 років, навпаки, недостатньо є у людини досвід, проте молодь завжди в пріоритеті у працевлаштуванні, проте молодь постійно має мати певний досвід. Як на мене, все-таки... Молодь в нас у Хмельницькому є досить активною, усі мають багато наснаги, тому перше робоче місце має бути місце, де людині дають можливість працювати без досвіду для того, щоб його набути. А ще молоде покоління прагне, аби до них дослухалися на усіх владних рівнях. Хочеться більше такого, як відгуку від влади, тобто якщо ми робимо якісь проекти, щоб влада нам давала дозвіл, щоб вона приймала участь, тобто щоб у нас була така як платформа для руху молоді. А молоді багато, насправді, зараз дуже багато ідей, які, що можна провести, але так як вони не знають, куди звернутися, того у нас є така річ, як молодіжна рада, яка дає можливість того, щоб молодь зібралася, висказала свої ідеї і їх, в принципі, реалізувала разом з владою. Хочеться більше заходів для молоді в плані освіти. Це так само якісь форуми, семінари. Під час кількагодинного діалогу та подекуди дискусії лунали різні питання. Школярів та студентів турбували питання не тільки працевлаштування. Велика кількість була і щодо відкриття ринку землі, розвитку економіки та навіть геополітики. Сергій Лабазюк каже, зустріч водночас була і цікава, і енергійна. Енергетика молодих, вона заряджає. І десь колись хтось сказав, що спілкуючись з молодшими, також стаєш молодшим. Тому десь я сьогодні, отримуючи енергетику молодих, відчував цю енергетику і ставався більше і більше заряджений. Мені подобалося спілкуватися з ними. Я вірю в те, що наша молодь прогресивна, я це бачу. І дуже важливо, що молодь наша по-справжньому стає патріотичною. Не надумано патріотичною, не просто там в лозунгах патріотичною. Вони хочуть щось робити в цій країні, змінити. Сьогодні більшість питань були практичного формату, їм було цікаво почути там якийсь мій життєвий досвід і як я досягав там того чи іншого в своєму житті. І це круто, тому що молодь просто цікавиться, це вже означає, що вони небайдужі. І якщо, дасть Бог, вони винесуть сьогодні з нашої зустрічі для себе якісь, скажімо так, уроки, і це почнуть використовувати завтра в практичних своїх кейсах життєвих, там, стартапах вони сьогодні це називали, їм точно все вдасться. Просто потрібно трішки підтримку нашій молоді, трошки потрібно більше їм інформації, хоча в них її так сьогодні достатньо багато, але їм потрібно мати можливість профільтрувати, проаналізувати. Тому сьогодні все це було.